Сразу после встречи с инвесторами премьер-министр вылетел в Ригу. Там он провел переговоры с главой латвийского правительства Марисом Кучинскисом. Политики обсудили отношения между Украиной и Евросоюзом, а также договорились о сотрудничестве, прежде всего в агросекторе и логистике. В прошлом году товарооборот между странами вырос на 27%. По мнению Гройсмана, этот показатель можно значительно улучшить. Ми маємо багато сфер взаємодії, зокрема, це економіка, двостороння торгівля. Ми маємо гарні показники зростання двостороннєї торгівлі, приблизно більше 450 мільйонів доларів, майже 100 мільйонів – це питання в сфері послуг. Ми вважаємо, що можемо розвивати і збільшувати обсяг такої торгівлі. Ми бачимо потенціал з нашої сторони, ми бачимо потенціал загальної торгівлі біля 800 мільйонів.